Київське «Динамо» збирає трофеї. Столичний футбольний клуб після золотих медалей першості України здобув ще й національний кубок. У фінальному поєдинку кияни обіграли Луганську «Зорю» 1-0. Матч відбувся у Тернополі. Нагадаю, у цьому сезоні «Динамо» здобуло вже третій трофей. Адже раніше перемогли і в чемпіонаті, і в суперкубку. Цьогоріч кияни представлятимуть країну у Лізі чемпіонів.